Поговоримо на цю та інші теми з Володимиром Фесенком, політологом. Пане Володимире, вітаємо вас у цій порі. Вітаю вас. Отже, на питання, ну, щодо питання виборів Путіна і псевдовиборів, які відбулися на Росії протягом минулого вікенду, як реагував або реагуватиме світ в подальшому, визнавати, не визнавати, чи стане Путін таким же самопроголошеним, як свого часу став Лукашенко? В принципі, чимало лідерів і європейських, і світових вже відреагували, зазначивши от дослівно, що це є нелегітимний фарс. Президент, зокрема, України Володимир Зеленський зазначив, що Путін захворів на владу і робить все, аби правити вічно, але в той же час інші лідери досить стримано озвучили свою позицію. Дехто сказав, що вибори не могли відбутися на тимчасово окупованих територіях, це нелегітимно. Дехто просто стримано, ну, скажімо так, промовчав, да? Чи будуть вони дотримуватися такої ж тактики в подальшому, аби все ж таки не закривати оце вікно перемовин, яке може бути, яке має бути постійно відчиненим? В принципі, ситуація достатньо зрозуміла, і у нас є індикатор, як Захід буде реагувати, також як реагував раніше. Не будуть визнавати вибори на окупованих територіях. Оце буде зроблено офіційно. Це буде ще одною ознакою того, що міжнародна спільнота не визнає окупацію територій і тих, які були окуповані в 2014 році, і тих, які були окуповані вже в 2022 році. Оце точно буде. Щодо Путіна, буде подвійна ситуація. Не буде заяв ні про визнання Путіна, тому що, ну, що тут визнавати, якщо дійсно це фарс, а не вибори, жодного відношення до демократії це немає. І для демократичних країн, ну, як мінімум, неприйнятно визнавати такі вибори реальними виборами. Але в той же час, я б нагадаю, Захід має справи з тими лідерами, які очолюють країни, в яких немає демократичної системи. Публічно можуть про це казати. Наприклад, президент США Байден називав лідера Китаю недемократичним лідером, але в той же час там проводив з ним переговори. З Путіним ситуація інакша. От будуть дійсно залишати хоча б віртуальні, неформальні містки для контактів з нинішньою російською владою, тому що, ну, є ризик війни і будуть уникати можливості там використання ядерної зброї і так далі. Але в той же час, от набагато сильніший аргумент проти Путіна – це не те, що там невизнання виборів, а ордер на його арешт, який виданий Міжнародним кримінальним судом. Оце більш потужна зброя. От цього Путін боїться найбільше. І оце буде працювати і далі. Але Захід буде от зберігати цю подвійність, йому потрібний простір для маневру. В разі необхідності можуть бути якісь контакти. Але зверніть увагу, з Путіним особисто практично контактів, ну, за останній рік у західних лідерів немає. Раніше були хоча б телефонні розмови, зараз їх майже немає. Путін контактує, ну, через тих, хто, ну, входить до об'єднання західних держав, наприклад, Туреччина, да, або там Орбан і Сіярта, які представляють Угорщину. От з ними, да, Путін може контактувати, передавати через них якісь сигнали або публічно щось сказати. А частіше контакти неофіційні, знов таки, можуть бути з представниками російської влади на рівні, наприклад, спецслужб або там телефонні розмови міністрів оборони, яких, правда, теж вже давно не було. Тому от буде така подвійна ситуація, але так чи інакше, безумовно, от такі вибори демократичними світ, особливо демократичні країни, не визнають. Пане Володимире, російська опозиція, як ми знаємо, провела акцію «Полудень без Путіна». Тобто люди у знак протесту прийшли на виборчі дільниці одночасно о 12-й годині. І от, як цитую, декларована мета їхня була наочно показати, що серед виборців є супротивники Путіна, і вони можуть безпечно зібратися в одному місці. На вашу думку, ось така активність опозиції чи тих, хто себе нею вважає, окрім громадянської позиції, яка ще також дала і явку на цих виборах, як ми можемо взагалі її оцінювати і про які процеси вона свідчить? Ну, це свідчить про те, що активної опозиції, саме активної опозиції в Росії зараз немає. Більша частина саме активної опозиції або в російських в'язницях,
дехто вже вбитий, от як Навальний, про якого змушений був навіть згадати Путін. І він так майже виправдовувався про смерть Навального. Або вони за кордоном. От чисельна, найбільша частина опозиційно налаштованих росіян зараз за кордоном. Плюс страх от всередині Росії. Панує страх. От ви цитували Буданова, я б додав ще один чинник – страх. Він впливає на людей. І тут от я порівняю ситуацію. Ну, чому от була така форма протесту, яка виявилась, ну, це дуже помітно, виявилась невдалою і неефективною. Навіть візуальна картинка, ну, от є картинка. Але там були і люди, які прийшли голосувати за Путіна, а інші імітували протест. Мені, знаєте, це нагадує, як в часи Другої світової війни Деголь закликав французів, які, ну, боялися йти на активну боротьбу з окупаційним німецьким режимом і з колаборантським режимом Віши. От він закликав їх просто, знаєте, виходити з розочками до конкретних пам'ятників в конкретні часи. От це така форма протесту була. Да, от російська опозиція зараз займається чимось подібним. Але в той же Франції, в часи Другої світової війни, були партизани, які воювали зі зброєю проти і колаборантів, і проти фашистських окупантів. Да, от і в Росії зараз, я думаю, рано чи пізно буде таке розділення. Є люди, які вже зі зброєю воюють з Путіним, і знов-таки Путін змушений реагувати на них. І він же погрожує, там, ну, ображає, намагається пропагандистськи їх затаврувати, і в той же час погрожує смертю. Значить, боїться. А з іншого боку, от є люди, які, ну, скажімо так, їм не подобається Путін, не подобається війна, але вони не готові до активних протестів. Оце проблема, але хай хоча б так протестують. Можливо, через певний час от з цих пасивних протестів виростуть паростки чогось більш активного і більш дієвого. Пане Володимире, ви щойно згадали про події часів Другої світової. З одного боку, це було рішення, можливо, для Франції принизливо, з іншого – прагматичне, намагалися вберегти Париж і інші населені пункти і в цілому країну, але результатом, яким, власне, і фінал цієї війни ми всі знаємо, був. В той же час давайте згадаємо про позицію Франції тепер, вже чинної безпосередньої президента Макрону. Зокрема, The Telegraph пише про те, що Макрон хоче стати домінуючим лідером в Європі, і повсякчас йому це вдається, принаймні, ми можемо аналізувати його вислови, позицію, риторику останніми тижнями, скажімо так, і вона докорінно відмінна від того, що відбувалося напередодні широкомасштабного вторгнення і протягом цих двох років великої війни. В мене в цій частині питання, а от такі от локальні, скажімо так, заяви і позиції, що важливо, і дії окремих політиків, окремих країн Євросоюзу, але і в контексті, можливо, таких невеличких утворень і союзів, як то Веймарський трикутник, або інших коаліцій, які нині на тлі там Рамштайну, інших форматів знову ж таки формуються, чи можна говорити про те, що вони будуть в найближчій перспективі значно ефективнішими, можливо, тому що не так багато країн приймають рішення. Все буде, можливо, більш пришвидшено. От ваша позиція щодо цього. Ну, щодо Другої світової війни, коротка ремарка. Скажімо так, результат Другої світової війни був обумовлений тим, що об'єдналися різні країни, які боролися з фашистськими режимами, і це дало перемогу. І вперше в Другій світовій війні перелом відбувся тоді, коли Сполучені Штати втручалися в війну. Оце так просто історична паралель для міркувань на майбутнє. Щодо заяв президента Франції, дискусія, яка розпочалась після цього, от ці всі формати, про які ви згадали, вони і раніше існували, наприклад, Веймарський трикутник, але зараз збираються для того, щоб обговорити допомогу Україні, як її пришвидшити і посилити. Я думаю, що це пошук більш дієвих, більш ефективних організаційних форм допомоги Україні. І те, що заявив президент Франції, зараз поки що це предмет для дискусії. Але ще буквально місяць тому це було табу. Взагалі це не обговорювали. Можливість присутності військовослужбовців країн НАТО в Україні. А зараз обговорюють, в яких формах, з якою метою вони можуть бути. От я думаю, що це початок. Далі вони з'являться від окремих країн. Навіть Сполучені Штати, які теж там кажуть, ні, наші військові не будуть воювати в Україні. Але представник Білого Дому вже сказав, кожна країна буде вирішувати сама.
як допомагати Україні, в якій формі. Тобто допускається, що окремі країни НАТО можуть робити такі рішення. Тому я думаю, це початок процесу, він буде далі розвиватися покроково, і допомога Україні буде посилюватись і розширюватись по своїй формі. Ну, що важливо, дискусія ця змінилася, вийшла на якісно новий рівень в контексті країни, яка є все ж таки володіє ядерною зброєю, і вперше ми почули таку риторику, схожу до російської, не треба погрожувати країні, яка є володіє ядерною зброєю, тому що в нас вона теж є. Це дуже помітно і суттєво. Дякуємо вам, пане Володимире. Володимир Фесенко, політолог, долучався до ефіру.